Слава Україні, пані та панове! Рада вас бачити. Дякую вам, що ви з нами. Дякую вам за цю колосальну підтримку, яку ви надаєте для того, щоб наш Ютуб розвивався, і щоб ми ширили особливу і унікальну інформацію інформацію української правди і української сили. Співчуття всім родинам, які за цей час втратили наших героїв, що віддали своє життя за Україну. І виняткове співчуття родині мого побратима Віктора Суходольського, який загинув в Боронячи нашу країну, був рівненським свободівцем, мав е, свій Ютуб-канал, провадив дуже активну інформаційну діяльність. Втрата для нас незамінна, як і для будь-якої іншої родини, яка втратила своїх рідних, близьких. Отже, вічна пам'ять нашим героям. Вічна помста ворогові, ми наблизили нашу перемогу точно ще на кілька днів. Сьогоднішня наша з вами розмова дуже поважна і тривала, тому прошу налаштуватися на серйозний аналіз. Я розповім вам про те, чому наш кабінет міністрів в особі очільника уряду пана Шмигаля доповіли нам про те, що готовий законопроєкт про надання англійській мові. Особливого статусу у нас в Україні статусу мови міжнародного спілкування. Я думаю, багато дехто з вас здивувався із такої пропозиції. тому для того, щоб мати повне уявлення про цю пропозицію і про цей законопроєкт, за який, звісно, що Верховна Рада теперішнього скликання проголосує, ми маємо знати про підложі цієї проблеми чи про підґрунтя. А воно має досить тривалий характер. Тобто, де насправді сховано проблему. І чому саме тепер, у час цієї страшної московсько-української війни, у нас знову піднімають, так би мовити, мовну карту? І якщо раніше цією мовною картою, якою весь час розмахували, начебто захищаючи рускоязичне населення, цією мовною картою була московська мова. То тепер цією мовною картою є англійська мова. Як ми маємо реагувати на цю ситуацію? Щоб реагувати абсолютно правильно, треба знати історію цього питання. І треба знати, хто насправді є автором цієї ініціативи. Чи ця ініціатива має внутрішній характер, чи вона має характер зовнішнього втручання? Тому прошу. Загострити свою увагу особливо поза як я не зможу, минаючи соціолінгвістичний і соціолінгвальний аналіз, пояснити вам це все достеменно. Отже, пригадуйте, що наша війна чергова, це здається 25-та чи 30-та, А на мою думку, вона з москалями не припинялася взагалі ніколи, щонайменше від 1100. 1969 року, коли Боголюбський спалив Київ, мовне питання завжди стоїть у центрі наших взаємин із Москвою, а тепер мовне питання стоїть у центрі наших взаємин із іншими країнами світу. Так, от, зацитую Пуйла, який свого часу казав: наголошу, що ми були змушені захищати російськомовне населення на Донбасі і змушені були відреагувати на прагнення людей, що живуть в Криму. Повернутися до складу Московії. Тобто, основним аргументом для Путіна, звісно, що було мова. Тому що мова це основна характеристика етносу, і мова це основний ідентифікатор. Путін це розуміє, натомість не розуміє певна частина населення України і досі, навіть коли ми живемо під ракетами, і навіть тоді, коли стільки смертей, і навіть тоді, коли заміновано Запорізьку атомну станцію. Що ми маємо у глобальному контексті? У глобальному контексті, шановне панство, ми маємо те, що Друга світова війна почалася зовсім не в 1939 році і зовсім не у 1941 році. А Друга світова війна також почалася із мовного питання. Це тоді, коли Гітлер... Здійснив Аншлюс Австрії, а потім долучив насильним методом, так як оце зараз поїло Херсонську і Запорізьку область, долучив до свого Райху, Рейху, судети, судетську частину Чехословаччини, це ті терени, де проживало щонайменше 3 мільйони німецькомовних чехів, які унімечували, починаючи з 1620 чи 1610 року, коли чехи програли свою битву німцям на Білій Горі, але відновили свою державу 1918 року на чолі із доктором філософських наук професором Томашем Масариком. Тобто чехи дуже добре розуміли, що вони побудують чеську державу тоді, коли на вулицях Чехії не буде звучати. Німецька мова. А свою експансію завоювання світу Гітлер почав саме з тих теренів, де звучала німецька мова. Так от Гітлер зазнав повного і абсолютного краху. Так само повного і абсолютного краху зазнає і Пуйло, інша річ якою ціною. Але якщо після Другої світової війни на світову арену вийшли дві мови. Мова московська, яка стала символом країн Варшавського договору, і мова англійська, яка стала символом країн НАТО, тобто мови це завше політичні прапори. Мови це те, що є кордоном. То тепер на світову арену, звісно, що мала би вийти, яка мова, як мова переможного народу, хто сьогодні найгероїчніше змагається на цій круглій і збожеволій планеті? Чи є героїчніші сьогодні люди в світі, ніж ті, які говорять українською мовою, ні, немає. Але чомусь шанси для нашої мови стати мовою світової сили? Дуже примарні. Хоч у перемозі України не сумнівається жоден українець, якщо він притомний, то чому ж таке неадекватне ставлення до мови? Отже, хочу наголосити ще раз на цій думці, що мови це прапори війни. Хто перемагає, того мова і поширюється. Почули? Хто перемагає, того мова і поширюється. З огляду на те, що відбувається у нас в державі, я поки що не бачу, що для української мови готують дорогу переможниці. Навпаки, як завжди, це було: готують вторинну роль. І я розумію, чому. Власне, з цією метою, щоб нейтралізувати вибух національної самосвідомості, який ми сьогодні спостерігаємо, на жаль, під впливом війни, а не з огляду на природний розвиток і на усвідомлення того, що тобі подаровано цю мову від Бога, бо рідна мова від Бога, всі решта від людей. Якщо хтось того не розуміє, то це питання аксіоматичне, його не доводять. Крім того, як свідчить остання соціологія: кількість українськомовців. Збільшилася на 11%. тобто зменшилося російськомовців на 11%, і ця збільшення українськомовців характерно для і Сходу України, і для півдня України. Тобто ми бачимо дуже позитивну тенденцію у контексті повернення людей до свого мовного дому. Бо мовний дім це не тільки стіни і дах. Мовний дім це твій спосіб мислення. Мовний дім це твоя. Ідентичність. Мудрі люди кажуть, що батьківщина це мова, це кажуть німці. Чи щось загрожує німцям сьогодні? Ні. Нічого німцям не загрожує. Тому що німці створили ось цей вислів, що мова оселя народного буття. А ще один їхній філософ Гадамер казав, що щастя це повернення додому. А дім це передусім мова твоїх предків. Даруйте ліричний відступ. Рухаймося далі. Отже, звідки ж оця проблема, яка сьогодні постала, і може конвертуватися у е, закон про надання англійській мові якогось особливого статусу? Отже, глибина цієї проблеми полягає в тому, що у 2012 році, так, так, у 2012-му, бо все, що ми маємо сьогодні, це наслідок того, що відбувалося раніше, у 2012 році. Було ухвалено так звані концептуальні засади державної політики щодо розвитку в 14 му перепрошую, не в 12 му а в 2014. Концептуальні засади державної мовної політики щодо розвитку англійської мови у сфері вищої освіти. Щодо розвитку англійської мови у сфері вищої освіти. Концептуальні засади, інакше кажучи, казе. Буквально тепер. Буквально днями ухвалено методичні рекомендації щодо забезпечення якісного вивчення, викладання та використання англійської мови у закладах вищої освіти. Тобто це все вже відбулося за часів теперішнього міністра освіти лісового. А початки сягають цієї проблеми зміни статусу англійської мови часів звичайного квіта. Тобто міністра освіти, який став на крові майданівців міністром освіти, що ми читаємо в тих так званих концептуальних засадах державної політики щодо розвитку англійської мови у сфері вищої освіти? Це, як кажуть нам, продукт спільної праці тодішнього Міністерства освіти і так званої Британської Ради, коли нам говорять про англійську мову то загортають експансію англійської мови на наших теренах у звичну у звичний фантик. Фантик звучить задля європейської інтеграції та глобалізації. Даруйте, але ми сьогодні воюємо з Москвою не задля глобалізації. Ми воюємо з Москвою задля побудови своєї національної держави, задля того, щоб ніхто ніколи більше не перетнув нашого кордону. Нам не потрібна глобалізація, яка знищує нашу ідентичність, бо у цьому і полягає суть глобалізації. Тобто наша інтеграція до європейської спільноти не має відбутися ціною втрати власного обличчя. Наша інтеграція до європейської спільноти це навпаки привнесення до Європи наших високих культурних цінностей і нашої надпотужної моралі, і нашого героїзму, і нашої мужності, а не вбирання в себе тих цінностей, які не характерні для нас з огляду на нашу ментальність. Що ми читаємо у цих так званих концептуальних засадах від Квіта? Ми читаємо, що таке англійська мова у вищій школі: це прагнення до інтернаціоналізації вищої освіти, це визнання необхідності забезпечити конкурентну спроможність наших випускників і вчених згідно. Це обов'язковість вивчення англійської мови у початковій і середній школі. Зверніть увагу, обов'язковість. Вивчення. А чому ж наші діти у початковій і середній школі не мають мати до вибору? Можливо, хтось хоче вивчати німецьку, а хтось французьку, хтось польську. Чому нам обов'язково насаджують англійську мову з початкової школи і середню школу? Далі. Англійська мова ключова компетенція в умовах інтеграції та глобалізації економіки. Найкраща економіка та. Яка задовольняє усі потреби в першу чергу свого народу? Що більше ми будемо говорити про глобалізацію економіки, то активніше будемо програвати. Особливо ми сьогодні це відчуваємо в часи війни. Далі англійська мова інструмент міжнародного спілкування засіб приєднання до європейського освітнього наукового професійного простору. Скажіть, будь ласка, колись була така мова, називалася латинська. Що нам дало о, свого часу опанування латинською мовою? Ми з допомогою латинської мови збудували українську національну державу? Ні. Ми з тріском провалили національну державу на межі 16-17 століття, якраз тоді, коли дуже активно панувала латинська мова. Натомість, що врятувало тоді нації від латинської мови як глобального проєкту, народні мови. І саме тоді, на кінь історії, виходять народні мови англійська, німецька. Польська, французька і інші мови. Далі, що ми ще читаємо? Англійська мова умова ефективної інтеграції та фактор економічного зростання країни. А це яким чином англійська мова є фактором економічного зростання? Українська мова не є фактором економічного зростання України? Задайте, я казав, свого часу. Олександр Подепня зденаціоналізована маса ніколи не збудує національно потужної держави, ті, які колись дуже любили московську, тепер раптом дуже полюбили англійську. Чи збудували вони з допомогою московської мови потужну українську економіку? Половину надпотужних бізнесюків, які провадили бізнес із Московією, сиділи у парламенті. Це допомогло вам стати заможними? Це вплинуло на українську економіку. Навпаки, стратегічні підприємства на зразок Богуслаєва опинилися у його руках. Облгази опинилися в руках Фірташа, електричні. Електрична царина, чи, чи як її там ще правильно назвати електроенергетична, опинилася у руках Ахметова. Це нормальні речі. Допомогли вам ці рускоязичні люди у вашому збагаченні. Тепер виявляється, у нашому збагаченні нам мають допомагати англоязичні люди. Бо якщо вони взнатимуть українську мову понад усе, то напевно наша економіка буде страждати. Така логіка цього концепту, який я відчитую із так званих засад. Далі англійська мова це репутація України з країни з якісною освітою. Ну це вже більше, ніж приниження. Виявляється, якщо я пишу статті українською мовою, і якщо я є українкою, то я не демонструю якісної освіти в світі. Даруйте, але так нас навіть по-моєму. Так тільки москалі принижували. Так принижували тільки москалі. То куди ми скочуємося, якщо ми приймаємо таку концепцію від 2012 року? Далі, стейкхолдери, ну, звісно, що треба обізвати нормальних людей тим дивним словом, стейкхолдери, хоч насправді нашою мовою це означає користачі або зацікавлена сторона, а це вчителі, викладачі, студенти, роботодавці і так далі визнають цінність англійської мови як міжнародного засобу. Комунікації та співпрацюють у створенні середовища, що сприяє якісному викладанню, вивченню та використанню англійської мови в Україні. Ви чули щось подібне, аби таке звучало на адресу української мови. Ми не встигли ще у вищій школі створити належні україномовні середовища. Я поки що не можу назвати тих українських сучасних науковців, зокрема в гуманітарній царині, які пишуть свої праці такою мовою, якою хочеться Зачитуватися і говорити. Нам треба ще дуже працювати над тим, щоб розвивати свій науковий контекст і текст, або, як кажуть тепер, дискурс. Виявляється, це все нам тепер треба відкласти, тому що приходить інша мова експансіоністка, інша мова монополіст. І виявляється, ця мова, саме ця мова, несе нам величезне щастя. Отже. Якщо це все буде впроваджене в життя, то ми наш закон, ліберально гібридний мовний закон, можемо спалити на великому вогнищі. Тобто Україна залишиться без української мови і стане, напевно, вже тепер підзвітна якомусь іншому світові і урядові. Далі, що ще стверджує ця концепція? Такий підхід важливості англійської мови для доступу та розширення освітніх і професійних можливостей людини визнається Україною, і володіння англійською мовою увага стає центральним. Вас хтось питав, чи ви це і ви знаєте? Отже, нам. Наказовому способі кажуть, що от всі ці речі, які я вам зацитувала, визнається Україною. До речі, пасивна конструкція для української мови не характерна. Що це означає? Це означає, що цю концепцію писали люди, які не володіють елементарними синтаксичними нормами української мови. Виявляється, відповідно до цієї концепції, я, українка, маю визнати, що центральною мовою в Україні є мова англійська. Я дуже тішуся. Що ця мова є центральною у Великобританії, в Америки, в Канаді, в Австралії і деінде. Але центральною мовою в Україні має бути українська. Тому що це мова, яка створила велику державу, тому що це мова, яка заступила собою відсутність держави. І ми могли цю державу відновити, власне, через те, що ми зберегли не німецьку мову, не польську, не румунську. Не латинську, і не грецьку, і не церковнослов'янською. Ми вижили у цьому молохові народів тільки через те, що ми зберегли українську мову. Тепер, виявляється, українська мова може має знову поступитися місцем і стати наймечкою в себе вдома на своїй закривавленій землі. Тому що тут центральною мовою буде англійська. Гарна пропозиція. Дякуйте Квітові, що він протягнув свого часу цю концепцію. Далі. Сфера дії цієї концепції поширюється на англійську мову професійного спрямування. Саме англійську мову професійного спрямування мають викладати у вишах, це називається English for special purposes. Beautiful, wonderful charming. Не заперечую, це цікаво. Я не заперечую, це цікаво. Далі викладання фахових дисциплін англійською мовою, як складовою україномовної програми English as Medium of Instruction of Ukrainians. Може бути, а далі йде таке, що для нас абсолютно неприйнятне: забезпечення освітньої програми англійською мовою для іноземних громадян. Що це означає? Що до України приїжджають іноземні громадяни, і ці іноземні громадяни не опановують нашу державну мову через вищі навчальні заклади, а їм читають дисципліни англійською мовою. Тобто. Ми не витіснили ще московитів із цієї царини, коли до нас приїжджали іноземці і навчалися тут московською мовою. Щойно ми очистили деякі вищі навчальні заклади, які нарешті почали вчити іноземців українською мовою, зокрема Львівська політехніка. То, виявляється, за теперішньою концепцією від 2014 року нам накидують знову ж таки для іноземців яку мову англійську. Це означає, що шлях. Української мови до світового панування і світового розвитку, і посідання свого сегменту у так званому глобальному світі нам закривають зась. Ви знову залишаєтеся мовою хатнього вжитку. Тому що основна мова тепер у світі тільки ця англійська. Мене, чесно кажучи, дивують і французи, і німці, і іспанці, і італійці. Які не б'ють у дзвони щодо цього. А можливо, б'ють, я про це не знаю. Якщо ви знаєте, як ці мови функціонують у вас, і як вони воюють із мовою монополісткою, напишіть про це у своїх коментарях. Далі, ще за часів Гринєвич, ми з вами почули, що знання англійської мови на рівні b 1 стане обов'язковою умовою для вступу, на рівні b 2 стане обов'язковою умовою для завершення бакалаврату. Далі і обов'язкове ЗНО з іноземної мови після бакалаврату. З тим я цілком погоджуюся, що обов'язково мають складати студенти, бакалаври, іспит до магістратури, склавши іспит, перепрошую за повторення з англійської мови. Але разом з тим, ці студенти, бакалаври обов'язково мають складати іспит з культури української мови. Щоб Англійська мова функціонувала в Україні не замість українською. Щоб центральною мовою в Україні була не англійська, як записано в цій концепції, а центральною мовою в Україні була українська. А англійську, звісно, ми знали, вивчали і спілкувалися, коли нам це потрібно. Далі, якщо студент. Не володіє абітурієнт, перепрошую, не володіє англійською мовою на рівні B1, Тоді, вступивши, для нього створюють умови, щоб він англійську мову впродовж відповідного часу опанував. Якщо він її не опанував за рік, його відраховують з числа студентів. Нормальна пропозиція в українській державі це українська держава чи це вже також колонія? Виявляється, якщо студент не знає англійської мови, він не може навчатися у вищому навчальному закладі. То для кого ми ці вищі навчальні заклади з вами створили? Ми далі стаємо рабами з огляду на цю концепцію, яку запровадив в життя Сережа Квіт? Отже. Що натомість відбувається з українською мовою? Той самий квіт ліквідовує обов'язковість вивчення української мови у вишах. Це постанова його від 25 листопада 2014 року, номер 1392 Українська у вишах стає не обов'язкова. Історія України у вишах стає не обов'язкова. Натомість, що говорить? Що говорить квіт про англійську мову? Створити умови для вивчення англійської мови як мови міжнародного академічного спілкування. Чуєте, це ще один цікавий нюанс. Мова академічного спілкування не моя державна мова, а мова академічного спілкування англійська задля досягнення випускниками ВНЗ рівня Б2 відповідно до здегальноєвропейських рекомендацій з мовної освіти. Чому це мені хтось має рекомендувати, яку, якою мовою я маю говорити? Якщо я народилася українкою, це під кого ми знову лягаємо? Під венеційських купців? Попереднє відео ви подивилися. Дякую вам за ваші відгуки. Отже, але це ще не все, шановне панство. На лічильник поставили не лише студентів, яких можуть відрахувати через те, що вони не знають англійської мови. На лічильник ставлять і вищі навчальні заклади, бо якщо у тих вищих навчальних закладах... Фахові дисципліни не будуть викладати англійською мовою, то тоді такий надлишковий орган у системі нашої освіти, як Національна агенція з якості освіти, створена спеціально під квіта. Про це є розкішна стаття в Україні молодій. Я це обов'язково з вами ще проаналізую. Так от то тоді ця національна агенція не акредитує увага, і не ліцензує навчальний заклад. Тобто навчальний заклад в Україні не акредитують і не ліцензують не через те, що він неякісно навчає наших українських студентів, а через те, що в цьому навчальному закладі не викладають фахових дисциплін англійською мовою. Вдумайтеся, що нас чекає? Свого часу слушно сказав Остап Дроздов: насолоджуйтесь війною, бо мир буде набагато страшніший. Страшна фраза, але коли я оце аналізую і розповідаю вам, то починаєш реально думати, що ж нас чекає тоді, коли ми повбиваємо в скелів. то тоді прийдуть по нашу душу. Хоча частину цієї душі московити у нас давним-давно вирвали. Далі, задля того, щоб це сталося, себто щоб не акредитували і не ліцензували наших навчальних закладів, треба через уряд внести зміни в закони або запропонувати відповідні. Закони. Отже, тиск на уряд, який на догоду закордонному мовному монополістові, знаєте, що має зробити? Тобто, закордонний мовний монополіст, що каже нашому уряду, і наш уряд, як бачите, це чемно виконує. Що вони кажуть? Має вдосконалити законодавство щодо надання освіти, окремих дисциплін в дужках іноземною мовою та висловити університетам чітку позицію. Трактування законодавства, про види дозволених фахових дисциплін англійською мовою, тобто фахові дисципліни, мають читати англійською мовою. Для кого готують тих фахівців? Ну, раніше ми розуміли, що їм треба забрати нашу землю. Тепер наша земля в одному випадку замінована, в іншому випадку затоплена, в третьому випадку горить. Отже, про землю, напевно, не йдеться. Тепер йдеться лише про наші душі. Отже, для того, щоб ми остаточно втратили свою незалежність, що рекомендують ще нам переглянути поточні вимоги щодо ліцензування, це я цитую, які передбачають, що освітні програми англійською мовою дозволяються лише після того, так написано у наших освітніх програмах, тобто ми рятуємося, що англійською мовою ми почнемо викладати ці курси тільки тоді, коли вони будуть напрацьовані українською мовою. Що від нас вимагають тепер? Від нас тепер вимагають, що ці курси не мають бути, увага, напрацьовані українською державною мовою. Ці курси мають бути напрацьовані, читання фахових дисциплін лише англійською мовою. Панове, ви почули? І це умови, яку виставляє зовнішній монополіст перед нашим урядом. І наш уряд в особі. Забули, як його прізвище? Як прізвище? Ш. Шмигаль. І Шмигаль нещодавно нам це озвучив. Далі. А тепер, шановне панство, сміховинна і страшна річ: у цій концепції, так званої англіїзації нашого простору, автори цієї концепції, тобто вони володіють українською мовою, зробили 30 помилок. 30 помилок. Що це означає? Що це пишуть люди, які не мають українського способу мислення. Ті, які раніше говорили московським язиком. Тепер вони дуже швидко переходять на англійську, аби лише не українська. Які помилки на вирішення тих, цих та інших питань? Питання не вирішують, питання розв'язують. І не тих чи інших, а тих чи тих. Покращений статус англійської мови. Покращити можна зовні, а статус може поліпшуватися. Зростаюча кількість, У нас немає активних дієприкметників, кількість може бути щоразу більша. Регулярно переглядаються та оновлюються, вони не можуть самі переглядатися. Це «passive voice», який характерний для якої мови? Московської, англійської, польської, німецької, але не для української. Тобто переглядають і оцінюють. А далі вершина безграмотності, яку може зробити тільки колишній московит. Який тепер перефарбувався на знавця англійської мови. Згідно діючих навчальних програм, замість згідно з чинними навчальними програмами, при користуванні під час користування, будь при мені, вчить значення дискурсивних слів. У випадку недосягнення, в случаї, да, красива форма, замість у разі недосягнення, за вибором абітурієнта, за мною можна стати, не за вибором абітурієнта, а на вибір абітурієнта. По аналогії, по підлозі можна ходити. Наразі по наших головах ходять монополісти, замість за аналогією. Пропонуються наступні рекомендації, самі пропонуються. Що означає частка ся? Селф англійською мовою себе. Замість пропонують. До них відносяться, відноситися може один до двох. От знавці української мови. Замість до них належить. У відповідності до своїх дисциплін одна з найгрубших помилок. Замість відповідно до дисциплін на розробку, замість на розроблення, при прийнятті рішень, замість під час ухвалення рішень, існуючі рамки, та ли що? А це відколи активні дієприкметники в нашій мові, називаю з 1933 року, коли розстріляно було правопис 28-го року. Перевіряють розуміння студентом. Це як беруть студента за голову і ним перевіряють знання, замість перевіряють розуміння студента, кого, чого, родовий відмінок. А не знову ж таки орудний, що характерний і для англійської і з допомогою прийменника Бай, ви скажете, але не українською. А далі вершина створювати. Знаєте, що вони тепер хочуть створювати? Говорячі клуби. М? Спочатку вони створювали говорящі клуби московського язика. Тепер вони ці розмовні клуби англійської мови також називають говорячі. Чи потрібні нам такі клуби? Дуже потрібні. Я сама з радістю пішла би в такий клуб. Бо я дуже хочу вільно володіти англійською мовою. Але я не хочу, щоб англійська мова прийшла в Україну замість української мови і посіла ці позиції, які посідала, і певною мірою ще досі посідає московська. Як на це все реагує Зеленський? Це я все аналізувала, шановне панство, вам ту добу, добу Порошенка, тобто добу, добу Квіта і Грінєвіч, тому що це все. Провадження відбувається через освіту, тому що це стратегічне міністерство. Якщо ми переможемо в освітній царині, то Міністерство оборони може просто курити бамбук. А якщо ми програємо в освітній царині, то тоді Міністерство оборони програє також. Отже, що каже Володимир Зеленський? Володимир Зеленський продовжив втілення тих концептуальних засад. І що він каже? Цитую, завдання державної політики щодо розвитку англійської мови у вищій освіті в Україні відповідно до мети включають це дуже важливо. Удосконалення законодавства Удосконалення законодавства це так довго ми йдемо до того, що нещодавно оголосив Шмигаль. Удосконалення законодавства для підтримки розвитку англійської мови у сфері вищої освіти. Про підтримку української мови у сфері вищої освіти не йдеться, правда? Чи ви, можливо, десь чули? Я не чула. Якщо ви чули, напишіть це, я буду вам вдячна. І я виправлю свою помилку. Встановлення вимог до рівня володіння англійською мовою на різних етапах освітнього континууму. А встановлення вимог щодо володіння українською мовою десь чули про це? Ні. Сприяння трансформації статусу англійської мови оце найскладніше. Це найскладніше і найзагрозливіше. Подивіться, в яку словесну упаковку вони запхали цю для нас небезпеку, трансформація статусу. Тобто надання англійській мові в Україні статусу практично другої державної. Якщо це стосується вищої освіти, то українській мові можна сказати папа. Понад то, коли українська література вже не є обов'язковим предметом на ЗНО. Понад то, коли на ЗНО обов'язковим предметом не є історія України. Тобто забрано основні світоглядові предмети, вже забрано. Замість них заводять англійську. Залишилася лише українська. Залишилася просто як граматичний скелет. Мало кому цікавий. Така собі Латина. Далі. У розпал війни за підсумками урядової наради 27 травня 2022 року, тобто приблизно рік тому, прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Чи Шмигаль, напевно, Шмигаль, доручив вивчити можливість використання в Україні досвіду офіційної багатомовності. Чуєте? І. Основні навчальні заклади отримали ось цю петицію від Шмигаля з таким посилом: прошу за участю Національної академії наук проаналізувати міжнародний досвід, застосування і правові аспекти офіційної багатомовності та у тижневий строк подати кабінетові міністрів пропозиції щодо можливості його використання в Україні. Слухайте в Україні війна. А Шмигаль під тиском зрозуміло яких організацій звертається до наших науковців, зокрема до академії наук, щоб вони знайшли для нього аргументи, аби запровадити в Україні багатомовність. Це не божевілля, це реальність, яка втілюється вже тепер цього року, тільки в червні, а тоді це було в травні. Яка була реакція притомних людей? Звісно, що була моя реакція. Не знаю, чи це ви моє відео пам'ятаєте? Звісно, що була реакція директора інституту української мови Павла Юхимовича Гриценка, який це назвав вкрай небезпечними. Посилами далі розхитуванням українськомовного простору і що ця багатомовність аж ніяк не є способом об'єднання українців, особливо в час війни. Навпаки, вона вносить в країну нечуваний розбрат. І абсолютно суперечить десятій статті Конституції України. Чи це потрібно монополістові? Ні, об 10-ту статтю Конституції України витерли ноги. Спочатку об неї витирали ноги дикі московити, тепер витирають ноги у такий спосіб. Далі кабінет міністрів читаємо, розробив законопроєкт про встановлення особливого статусу англійської мови в Україні як мови міжнародного спілкування. Що це означає, шановне панство? Я беру до рук наш мовний закон, який я завжди критикувала, тому що він далекий від досконалості і він не розв'язав мовного питання від 19-го року до 23-го. Але що я читаю в нашому мовному законі? Отже, англійській мові хочуть надати в Україні статусу міжнародного спілкування, читаю наш закон. Українська мова, як єдина державна мова, виконує функції міжетнічного спілкування. Чуєте, міжнародний і міжетнічний це слова, абсолютні синоніми, тому що етнос з грецької мови це народ. Латинською мовою народ це нація. Отже, міжнародне спілкування і міжетнічне спілкування це тотожні терміни. Це те саме, що космос і Всесвіт. Це те саме, що клумба і квітник, це те саме, що клімат і підсоння. Це абсолютні синоніми. Отже, ми читаємо в нашому законі, що українська мова як єдина державна мова виконує функції міжетнічного спілкування, є гарантією захисту прав людини для кожного українського громадянина незалежно від його етнічного походження, а також є фактором національної єдності і національної безпеки. Сьогодні за це вмирають наші воїни. Тому що мова це духовий кордон, який набагато важливіший, ніж кордон, який пролягає по території країни. Ми втратили сьогодні ці терени, де було української мови, української церкви і української історії найменше. Отже, висновок, який я роблю, видається, що поспішні рішення про підвищення статусу англійської мови, як вони це називають, трансформації. Класне слово, правда? Для підвищення суспільного статусу англійської мови це підступний спосіб нейтралізувати розширення функціонування української мови в час війни саме тепер, коли для пробуджених українців це і є основний прапор і основна мітка Я українець. І основний спосіб протистояти ворогові. Саме тепер цю українську мову треба ослабити. З допомогою московської мови це зробити вже неможливо. Надто токсично. Отже, вирішили це зробити з допомогою іншої мови. Це, попри те, що ще раз наголошую: понад 11% українців повернулися до свого мовного дому. Далі, програма Освіта 4.0, яку Презентував Шкарлет, що вона передбачає? Вона передбачає запровадження двомовного викладання профільних предметів у старших класах з другою англійською мовою, тобто починають вже зі старших класів. І останнє розумію, що надто довго, але я хочу, щоб ви розуміли причину цього всього. Лісовий, що запропонував нам лісовий? Лісовий нам запропонував методичні рекомендації щодо забезпечення якісного вивчення, викладання та використання англійської мови у закладах вищої освіти України. Що ми тут маємо? Ми тут маємо що англійську мову. Ми не просто вже маємо читати фахові дисципліни англійською мовою. Ми не ми не просто маємо читати англійську мову за мовою професійного спрямування. Це як до речі, українську мали би читати, але це тепер не обов'язково. Виявляється, англійська мова тепер має стати мовою академічного спілкування. Тобто мене, українського філолога, змушують заходити в світ через англійську мову. Цікаво, що я маю робити зі староукраїнською мовою. Як я з допомогою засобів англійської мови маю відтворити характер староукраїнської мови, яка для мене історика мови є найвищою цінністю. І свідчить про те, як в часи латинізації світу наші з вами гетьмани, починаючи від Богдана Хмельницького і закінчуючи Дмитром Дорошенком, казали. Що межі моєї мови це межі моєї держави. Це вони казали в 17 столітті. Ми в 21-му кажемо, що українська мова в себе вдома має знову стати наймечкою. Отже, що має відбутися відповідно до методичних рекомендацій вже від лісового? Що має відбутися? Створити слід координаційний центр для успішного запровадження стратегічної концепції розвитку англійської мови, тобто повернулися до цієї концепції 2014 року, запровадити різні форми стимулювання. А тепер увага, запровадити різні форми стимулювання викладачів фахових дисциплін англійської мови, викладачів англійської мови за професійним спрямуванням для студентів, що полягають у чому? У преміях та надбавках для викладачів. Отже, ті, які викладають англійською мовою, будуть отримувати більше, ніж ті, які викладають українською мовою. Нагадати, хто таке запровадив вперше в історії? Вперше в історії це запровадила Єкатеріна II. Оце той перший, що розпинав Україну, а вторая доконала вдову сиротину. Ота, що знищила Запорозьку Січ, ота, що знищила гетьманат, ота, що закріпачила селянство, ота, що з колишніх козаків козачків поробила, а потім дворян, вона запровадила. Збільшену зарплату для тих, які читають русський язик, і назвала це правилом обрусєнія. Тепер буде діяти правило об англічення, як казала Леся Українка. Ті, які викладають англійською мовою, будуть отримувати більшу зарплату, ніж ті, які в себе вдома викладають українською мовою. Цікаво, чи професор, який викладає у Сорбонні, за те, що викладає англійською, отримує більшу зарплату, ніж той, який викладає французькою. Далі зробити читання курсів фахових дисциплін англійською мовою, умовою проходження конкурсу, отримання вчених звань, посад та впливу на рейтингову оцінку викладача. Тобто, якщо науковець не читає дисципліни англійською мовою, з ним не укладуть угоди, він не отримає звання доцента і професора. А якщо він буде доживати на цій посаді доцента і професора, і не викладати англійською мовою дисципліну, то у нього буде низький рейтинг, через який його, коли мене термін 5, 7, чи 3 роки, не візьмуть на роботу. Бо він через знання англійської, не знання англійської мови або не читання курсів англійської мови. Я не закінчую речення, бо нема слів. Далі. Що натомість ми читаємо у нашому законі про вищу освіту? Тобто, чи можемо ми себе чимось захистити у цій глобалістській навалі? Ми читаємо у законі про вищу освіту сприяння утвердженню української, національної та громадянської ідентичності, вихованню патріотизму, формуванню оборонної свідомості. Я не розумію, що це за абсурд, Я не знаю, який ідіот сформулював це оборонна свідомість. Міжнародної інтеграції та інтеграції системи вищої освіти України в європейський простір вищої освіти за умови, за умови збереження і розвитку, досягнень та прогресивних традицій національної вищої школи. То як нам зберегти ту національну вищу школу, коли у концепції, в методичних рекомендаціях, а тепер в законі, нам чітко кажуть: ми вас не акредитуємо. Ми не дамо вам ліцензії, ви не станете студентом, ви не пройдете за конкурсом ні доцента, ні професора, якщо ви не будете володіти англійською мовою і читати курсів цією мовою. Що мене хвилює у тому всьому, шановне панство, знання іноземних мов це свідчення високого рівня культури кожної людини. Не знання своєї мови. І не вивчення її упродовж життя свідчить про те, що ти не людина, ти ідіот. Тому якщо хтось з вас цитує видатного німця, який каже, скільки ти мов знаєш, скільки ти є разів людина, то цю думку треба закінчувати так, як вона у нього є. То якщо ти своєї мови не знаєш, ти не людина. Тобто ми маємо вивчати чужі мови, і ми маємо вивчати їх за належними методиками. Щоб ми їх не просто вивчали, щоб ми їх реально вивчили, вивчили їх в школі, а потім поглиблювали у виші. І маємо вивчати не тільки англійську мову: і англійську, і німецьку, і французьку, і польську, і чеську, і словацьку і інші мови. Ми люди культурні, ми шануємо всі мови. Ми пам'ятаємо Шевченків припис: Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь свого не цурайтесь. Виходить так, що нас схиляють до того, щоб ми чужого тільки навчалися, а свого цуралися. Тобто мене у цій ситуації, зокрема, цього закону про трансформацію законодавчого статусу англійської мови хвилює тільки те, що створиться дисбаланс між державною українською мовою і абсолютне повне засилля. Англійської мови, як перед тим, було абсолютне і повне засилля московської мови. І таким чином Україна знову, щойно набуваючи, не набувши, втратить свою міжнародну суб'єктність. Як історик мови, можу вас абсолютно запевнити, ніколи українці не вигравали тоді, коли у системі своїх цінностей за першість виставляли чужомовний пріоритет. Ми пройшли через експансію церковнослов'янської, потім грецької, потім латинської це мови церкви. Закрили це питання, ми втратили державу, прийнявши ці мови. Потім ми взяли польську, московську, ми втратили державу остаточно, коли ми вивчили тих дві мови. Всі наші освітні заклади, межі 16 17 століття назву лише три центри: Львів. Київ меншою мірою волинь. Всі вони були ксенофільські. Тобто, уся наша освіта завжди будувалася на чужій мові. Ми виграли. Ні. Ми програли стріском. Невже історія нас не вчить сьогодні? Що пріоритет у себе на землі має бути свій? Разом з тим, має бути відкритість до чужих культур. Але пам'ятайте слова Махатма Ганді, який казав. Я запрошую всі мови і культури до себе додому. Але я не хочу, аби вони збили мене на порозі мого дому. Тому будьте уважні. Не знаю, які ми можемо сьогодні застосувати методи, щоб цей закон від зовнішніх монополістів через Британську Раду не проголосували у Верховній Раді. Але ви, коли йдете на виборчі дільниці, то ви думайте, кого ви туди, у Верховну Раду, заводите. Отже, учимо англійську, німецьку, французьку, інші мови. Але живімо своєю, тому що наше життя це не є жодна інша мова, крім однієї української. Чи став би Тарас Григорович великим поетом, якби він писав свій кобзар московською мовою? Ну добре, німецькою. Добре, французькою. Леся Українка знала 10 мов. Але її за класика літератури вважають, в якій культурі в українській. Франко знав 16 мов. Чи вивчають його твори поляки та їм по барабану, що він писав свого Леля і Полеля польською мовою і працював у їхньому журналі Кур'єр Львовський 10 років. Аналогічно Ольга Кобилянська і Юрій Федькович, які писали і знали дуже добре німецькою мовою. Їх не вивчають. Як класиків німецької літератури і культури. Навчимося, врешті-решт, бути самодостатньою нацією. І пам'ятаймо на похиле дерево, кози скачуть. Досить нам тих кіз. Слава нації! Смерть ворогам! До зустрічі наступного разу!